Сотні років стоїть Свято-Михайлівський монастир посеред Києва. Війни з татарами завдавали монастирю багато ран. Позолота на банях зблідла, стіни осипались. Та видатні люди почали жертвувати на ремонт. Богдан Хмельницький відновив позолоту. Гетьман Скоропадський пожертвував на новий іконостас. Іван Мазепа подарував монастирю срібну раку. Це така велика шкатулка, труна. У неї поклали мощі святої Варвари, великої цінності монастиря. А пані Кадило – то така найбільша в церкві люстра, центральна. А митрополит Йов Борецький влаштував у монастирі резиденцію Київської митрополії. То такий головний офіс, будинок для всіх. Преосвященний Ієронім, настоятель монастиря, сказав, щоб ми змили нові розписи і відновили старі. Ну і ще збудували огорожі і різні потрібні монастирю будинки. Щоб монахи і люди, які приходять молитися здалеку, мали де жити. То вже став не просто монастир, а ціле монастирське містечко. Тут вже було аж 4 церкви – Соборна Михаїла, Іоанна Богослова, Миколая і церква Смоленської Божої Матері Одегітрії. Я вам усе це розказую, щоб ви знали, як українці завжди шанували Свято-Михайлівський монастир і гордились ним. Він є символом нашого народу. Та все, що українці будували і берегли віками, у 20 столітті вирішили зруйнувати. Ви, певно, вже здогадались, що то прийшла радянська влада. Вона не любила Бога і хотіла стати замість нього. Монастир руйнують. Цінні фрески, ікони, церковні речі вивезли. Та чого вивезли? Скажу, як є. Покрали. І повивозили в різні музеї. А на місці монастиря хотіли збудувати головний будинок, де б ходили на збори головні комуністи. Навіть креслення поробили. Та той будинок взяв і не збудувався. Чогось не вийшло. Коли Україна знову стала незалежною, наш новий уряд визнав, що відбудова монастиря – одна з найважливіших державних справ. Ну і дійсно, як же ми без нашого символу? І у 1998 році собор було відкрито. То був справжній подарунок на день народження нашої столиці. Навіть деякі фрески повернули на їхнє законне місце. І ніби все мало бути добре, та зло ніколи не спить. Коли почався Євромайдан, монастирські дзвони били день і ніч. То була велика тривога. Багато людей знайшли прихисток у Свято-Михайлівському соборі. Тоді ми перемогли! Архангел Михаїл знову допоміг українцям, а Свято-Михайлівський собор підтвердив, наскільки він важливий для нашого народу. Тепер я точно знаю, що все буде добре в нашій Україні. Бог завжди з нами!